Щоб стати донором крові в Україні, достатньо бути повнолітнім. При реєстрації на донорство потрібно мати при собі паспорт або інший документ, що засвідчує особу. Перед забором крові вас оглянуть терапевт та дерматолог. Вони і вирішать, чи можете ви стати донором. Раніше в нас донорами могли бути люди, які мають вагу 50 кг. Зараз же повинна бути людина, яка має вагу 53 кг. Здати кров можуть не всі люди. Є ряд різних протипоказів. Це різні хронічні патології з боку різних судин. Це серцево-судинна, травна, дихальна. Лікарі визначають і, відповідно, після того вже людина приходить до нас на здачу крові. Але перед тим, як людину допускається до здачі, тобто людина не має ніяких протипоказів, вона йде здавати, ми визначаємо групу крові і резус. Це для людей, які вперше здають кров, тобто для первинних донорів. Ми визначили групу резус, дали карточку для цього, для проходження донації. Вона приходить до нас, перед тим п'є чай з печивом, поспати і поїсти. Я наголошую, бо дуже багато людей приходять після нічних змін, поліція і багато інших установ, будь ласка, поспати не після нічних змін і натощак не йти, бо люди завжди плутають донацію, донорство з біохімічним аналізом крові, бо ми завжди привикли, з венки кров беруть, значить я зранку нічого не їм. Перед донацією їсти потрібно, але їжа, щоб була не жирна, бо вона жирна їжа впливає на показники крові. Поспати, поїсти, вечеря не жирна, сніданок не жирний і приходити до нас. Повторно здавати кров можна не раніше, ніж через 2 місяці. Стати донором можна, звернувшись у Тернопільський обласний центр служби крові за адресою Клінічна 8. Графік прийому донорів у будні дні з 8:30 до 13:00.